Дитинче, що тихенько посапує на руках у щасливих батьків. Донедавна сім'я Іванових і мріяти не могла про такий подарунок. 10 років безрезультатних спроб завагітніти. 5 операцій, перенесених через рак сечовидільної системи на останніх стадіях, фактично позбавили Ларису можливості одного дня стати мамою. Та коли вдалося таки завагітніти, ніхто з лікарів не давав ніякої гарантії щодо щасливого завершення вагітності. Однак жінка була впевнена, народити їй вдасться. Було багато раз мысли о том, что может стоит прислушаться к врачам, но я больше слушала все-таки к внутреннему своему миру и к тому, что мне говорил внутри ребенок меня, что он нормально себя чувствует. Я чувствовала, как он растет, да, как он со мной общается, перестукивается со мной. Нова харків'янка вагою 1 кілограм 800 грамів народилася наприкінці листопада. Малу назвали Міланкою та встигли вже й свідоцтво про народження отримати. Дівчинка має добрий апетит та швидко набирає вагу. На третій тиждень свого життя важить 2300. І характер вже показує запозичений від батька. Ну, не скандальний, але требовательний. Да. Это у нас есть. Она у нас сильно не ругається, не кричить, не плаче, но возмущається. Да, если я два раза сказала, а вы не услышали, ну сами виноваты. Но два раза я сначала скажу, я не буду скандалить. Випадки, подібні до Ларисиного, у світі по пальцях можна перелічити, а в Україні того менше. Отже, виносити дитину 9 місяців із таким діагнозом – це справжнє диво, кажуть лікарі. Хоча для цього майбутній мамі довелося фактично оселитися у регіональному перинатальному центрі на більшу частину строку. Адже вагітність не обійшлася без ускладнень. Раз дитиночок, ви розумієте, родився всього лише кіло 800, він страдав дуже внутріутробно. І наша задача була, знаєте, пройти на грані фола между тем, чтобы все-таки доносить до срока, чтобы ребенок был зрелым, и чтобы он минимально пострадал, но мы понимали, что мы, скорее всего, жертвуем весом ребенка. То есть мы имели маловесного ребенка, но доношенную беременность. Народжувати Ларисі довелося за допомогою кесаревого розтину. Лікарям вистачило 40 хвилин та допомоги 4 замість 2 лікарів, щоб на світ з'явилася така довгоочікувана дитина. Та найбільше лікарі хвилювалися через наслідки операції, адже тоді жінці знадобилося більше часу на відновлення. Ми дуже сильно опасались, що наше оперативне родорозрішення, тобто на наше кесарево сечення, може ускладнитися в післяопераційному періоді різними воспалительними заболіваннями. Ми могли столкнутися з тим, що жінка, учитывая те, що предыдущі операції все-таки цим ускладнялись, ми могли отримати гнойно-воспалительне заболівання. Вже за декілька днів маленьку Міланку випишуть. Оскільки у її мами прогнози щодо основного захворювання дуже позитивні, Іванови обіцяють повернутися до центру за братиком для Мілани Олеговни. Оксана Чепуренко, Володимир Борах, агентство телевидения новости.